Вас вітає супермаркет «Насіння». Перед вами упаковка з індетермінантним томатом «Толстой» від компанії «Бейо». На даній упаковці зображені слідуючі дані. Логотип компанії, штрих-код, номер партії, маса даної упаковки, саме 5 грам, маса 1000 насінин, назва гібриду, назва культури і вказано те, що насіння, яке знаходиться в даній упаковці, воно протравлене тірамом. На зворотній стороні нас дані щодо терміну придатності, а саме використати до та дата пакування. Також компанія Бейо дає поради щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.